Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Все за планом ще трохи і візьмемо Білгород. У мережі висміяли проблеми Шойгу з проривом ДРГ. Ютуб набирає популярності пародія на звіт міністра оборони РФ Сергія Шойгу про білгородські події. Гуморист Юрій Великий створив привабливу пародію на міністра оборони РФ Шойгу схвильованого проривом в Білгородську область. За дві години після публікації ролик набрав майже 200 тисяч переглядів на YouTube. Гуморист представив свою версію того, як могла виглядати доповідь Шойгу диктатору РФ щодо білгородських подій. Все йде за планом. Наші стрімко наступають ще трохи і візьмемо Білгород. Є дві новини, тривожна та дуже тривожна. На території області зайшли якісь російські військові на російській бронетехніці з якимось новим російським прапором. Усі ці факти кажуть про те, що це 100% українська ДРГ. Вони мирне населення не чіпають, тому то. Не наші бронетехніку кажуть, купили в будь-якому військторгові. Ви брехали, а вони купили. Не наші, тому наші, які наші. Його вивозять. Поліція, Розгвардія вивезлися в першу чергу. Володимире Володимировичу. У мене дві новини хороша і погана. Хороша, значить, ми їх видавили. Кордон відновили, все йде за планом. Погана, я вам все набрехав. Вони ще два села взяли, заявив Шойгу. Зазначимо, що РДК спільно з легіоном прорвалися до Білгородської області 22 травня. Бої тривали два дні за підсумками. Ми операції росіяни повідомили про десятки загиблих ополченців, а також розбиту техніку. Надані докази висміяли навіть зет військовий, звинувативши військових РФ у постановці. Операція показала, що зараз російська армія не в змозі не тільки вести наступ в Україні, але й навіть не контролює власні кордони. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.